Вітаю, наразі час новин. У студії працює Анна Іщенко. Черкаського спортсмена визнали одним з найкращих кікбоксерів України. Федерація кікбоксингу України ВАКО презентувала підсумки року у вигляді топ-10. Другий рік поспіль до рейтингу увійшов студент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Роман Щербатюк, повідомляють у навчальному закладі. За підсумками спортивного сезону Роман став бронзовим призером чемпіонату Європи у Братиславі, переможцем Кубка світу в Будапешті і Кубка Європи у Празі. Крім цього, спортсмен є золотим і бронзовим призером на першості країни. Мисливський замок графа Шувалова потребує реставрації. Через опади та низьку температуру у будівлі руйнуються стіни та дерев'яні перекриття. Про це Суспільному розповів тальнівчанин Костянтин Кутвіцький. Останнього разу ремонтні роботи тут проводили 13 років тому. Зі слів радника тальнівського міського голови Віталія Шуляка, нині замком зацікавились два інвестори. Як можливо відновити пам'ятку архітектури, дізнавалася Тетяна Рева. Костянтин Кутвіцький у замку графа Шувалова 4 роки працює охоронцем. Хлопець з дитинства цікавиться минулим садиби. Тепер, каже, за покликом душі розповідає туристам про історію будівлі. Біля території лісопарку є вулиця Графська, зараз вона так називається, раніше Жовтнева. І там проживає мій дідусь, який мене водив по цьому лісопаркові, замок неодноразово показував і розповідав про Шувалових, Потоцьких. І мене завжди цікавило, хто ж це вони такі. Палац має приблизно 78 кімнат, 116 вікон і 8 входних дверей. Площа палацу 1050 квадратних метрів. Він серед мисливських палаців України вважається наймасштабнішим. Мисливський замок, побудований більше 100 років тому у стилі французького ренесансу, на замовлення графа Шувалова мав, за словами Костянтина Котвіцького, продуману систему кондиціонування, підігріву підлоги та настінні розписи. Костянтин каже, подивитися на садибу приїжджають іноземні туристи. На стіні зображена фреска графині Софії Шувалової. Ну, через слої радянської краски, на жаль, тільки видно ноги, так скажемо. Ось дивіться черевик, да? Одна нога пішла і друга. Це тут графиня Софія Шувалова сиділа на коняці. За радянських часів у замку були навчальні заклади, будинок для безхатьків, військовий госпіталь, музей історії хліборобства. Нині будівля стоїть порожня та руйнується. Останній раз ремонт тут робили 2006 року, розповідає охоронець замку. Ремонт був під час того, як почалася реставрація у 2006 році. Ну що вони зробили? Збили штукатурку оригінальну, рідні входи позамуровували, обшили стіни гіпсокартоном, і на цьому все якби закінчилось. Тобто ніхто нічого тут не намагався взагалі робити. Була голландська глазурована черепиця темно-коричневого кольору, завоглась із-за границі. Тому зараз її немає, познімали, все позабирали собі. Природні чинники, фактори на нього впливають певним чином і якби не на найкращу сторону, на жаль. Тальнівчанин Євгеній Підубник каже, відновлювати мисливський замок потрібно. Слабо розвинута інфраструктура. Звісно, не можна, щоб він не занепадав, так як він зараз знаходиться в такому напівзруйнованому стані. Звісно, найперше, що хотілося, це щоб були якісь інвестори, щоб його дійсно зробили, вже реставрували на повну силу, тобто щоб він вже почне функціонувати. Зі слів начальника відділу культури Тальнівської міської ради Ганни Михайлової, 2018 року замок було передано на баланс відділу культури Тальнівської міської ради. До цього будівля не мала законного господаря. Скільки потрібно грошей для ремонту замку, у міській раді ще не підрахували. Але кажуть, якщо і підрахують, то ніяких коштів цього року у міському бюджеті на реконструкцію не передбачено. Зрозуміло, що сума, потрібно спочатку визначити балансову вартість даного об'єкта, але зрозуміло і так, що сума буде доволі велика і навіть для місцевого бюджету вона є непідйомною. Для того, щоб привернути увагу до інвесторів, взагалі до самого замку, до громадського будинку замка Шувалова, планується дійсно проводити фестиваль. На 2019 році планується проведення фестивалю саме на території, щоб привернути громадськість і показати, що у нас є така пам'ятка. Зі слів радника Тальнівського міського голови Віталія Шуляка, замком зацікавилися два інвестори. За цей час від утворення громади кілька підприємств великих, кілька інвесторів цікавилися замком, приїжджали, дивились документацію, оцінювали безпосередньо стан самого об'єкта, але наразі зараз ще ніякої відповіді не надали. Трішки ще вичекаємо, даємо час, тому що це ще тільки початок року. Відповідно, звернемося до них, яка їхня думка, чи будуть вони, чи планують вони займатися цим об'єктом. Якщо так, то відповідно будемо підписуватися вже меморандум.
Це вже буде офіційно, публічно, заявлено буде, що вони там хочуть робити, які наші вимоги, тому що обов'язково нашою вимогою буде збереження історичної цінності. Без цього неможливо буде передавати, наша позиція така. Окрім того, ми зверталися, будемо звертатися, в тому числі і на Київ, шукати можливість без передачі в оренду його перемонтувати. Можливо, з'являться якісь європейські компанії, які захочуть просто відновити історичну пам'ятку. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 13:30. До зустрічі.